2021 року було заготовлено 26 тисяч тонн протилежовидного матеріалу. В разі необхідності генеральним підрядником укладено угоди на постачання додаткової кількості матеріалу. За кожною територіальною громадою закріплено субпідрядну організацію виконавця робіт. Це 15 організацій з відповідальними особами для оперативного вирішення проблемних питань. Можна ознайомитись на слайді. Підрядними організаціями до роботи підготовлено 225 одиниць техніки, а саме піскорозкидачі 73 одиниці, техніка та механізми з відвалами 105 одиниць, зокрема автогрейдери, бульдозери, фронтальні трактори МТЗ та інші. Також підготовлені фронтальні навантажувачі в кількості 45 одиниць та роторні механізми в кількості 2 одиниці. Рух основної техніки, що безпосередньо проводить розчистку та посипку місцевих доріг протилежовидним матеріалом, висвітлено на офіційному сайті агентства за адресою amd.po.ua. Після входу на сайт агентства необхідно перейти до розділу «Хід виконання» і обрати пункт «Онлайн-моніторинг транспорту». На слайді ви можете побачити, як відкрити відповідну вкладку. Для інформування учасників дорожнього руху про стан покриття в зимовий період встановлено комплекти тимчасових зимових дорожніх знаків, слизька дорога та таблички ожеледиця і зона дії знаку. А також на найбільш небезпечних ділянках доріг, спуски, підйоми, криві малого радіуса сформовано конуси з протилежовидних матеріалів, які оновлюються за необхідності. Відповідно до єдиних правил зимового утримання автомобільних доріг, повне очищення від снігу здійснюється після закінчення снігопаду або завірюхи, якщо вони не віднесені до небезпечних метеорологічних явищ, і не повинні перевищувати 8 годин. Агентство в своїй роботі доручає підрядним організаціям реагувати невідкладно на звернення про зимову слизькість і проводити розчищення доріг ще до закінчення опадів.